Продовжуємо транслювати наш автопробіг. Люди, коментуйте в чат, чи немає глюків з трансляцією, чи все показується. Я не знаю, куди ми їдемо. Тут просто їде якась... Зараз виїжджаємо на бульвар Лесі Українки. Ну, коли ви це почуєте, вважайте, що це було хвилину тому. Ну, якраз в пробці стоїмо, то бульвар Лесі Українки. Порядка 80 автомобілів. І виглядає так, що до нас приєднуються інші кияни. Розвернулись на Лесі Українки, їдемо в сторону центру. Чому не виходить чат, можливо, випадково заблокували? Це якщо Smart Clear питав. Іноді, коли банили від ботів і вони проскакували швидко в чаті, то ми могли випадково помилитися і забанити тебе. Колона їде, вона знає, куди їде. Я просто як оператор був відсутній на початку побудови колони. Тому точно сказати не можу, куди ми зараз будемо направлятись і яка точка кінцева. Я можу тільки констатувати факт,
де ми зараз є і куди хоча б приблизно рухаємо. Зараз стоїмо на Лесі Українки, на світлофорі. Якщо на мікрофоні грають накинути шерстяну віч, то телефон може запросто вилетіти з руки, тому що зараз цю трансляцію ми робимо не з камери, з ручки, а з телефона. Чи страшно мені? Мені не страшно, тому що я обкутаний, рятуваю, цим страховим пояском навколо пояса, і він затягується і не дає сильно висунути руку з вікна. А так, в принципі, бачу дах, бачу машини, тримаюсь рукою за ручку. Нормально. Якби був гірше вдягнутий, було б холодно. Я думаю, що це навіть не треба пояснювати, що воно так і є. Якщо підняти, це є простий закон. Такий. Люди дивляться, вони розуміють. Люди реально щось вимагають. Вони піднімають праву руку в кулак догори, чітко, рішуче. І проголошують конкретні речі. Не просто гасла, а конкретні речі, які нас збуджують і чому ми тут стоїмо. Перш за все, закону в Україні немає. Закону в Україні немає! Закону в Україні немає! Закону в Україні немає! В парку Шевченка зараз нічого немає. Ми перевірили інформацію, там тільки кілька журналістів стоїть зараз і більше нікого немає.
Я вам дуже дякую, бо ці звернення, це не перше, це не шоу. Люди, це життя. І те, що ми тут робимо, це край важлива річ для нашого життя. Я вам чесно скажу, я себе спалю на цьому Майдані, якщо не відбудеться зміни. Я для себе дуже рішуче прийняв. Друге, Майдан буде гасло, за яке я особисто стою тут. Янукович, відставка. Я стою тут, тому що я вимагаю владу у відставку. Влада у відставку! Влада у відставку! Влада у відставку! Влада у відставку! Машина то був автопробіг. Вони просто потрапили зараз у пробку, тому ми переключили поки що на Майдан. Ви знаєте, якщо там ще хтось не почує, з'явиться, я пропоную зробити так, щоб це вражало і журналістів, щоб це вражало весь світ. Зробимо 10 разів, але кожен раз один ще гучніше за попередній. Відставка. Вони мусять зрозуміти, що ми стоїмо тут за конкретні речі. Люди зібралися, це є сила. Люди разом, це є автентична сила. Від самого початку, як людство створено. Ми разом, значить, ми сила. Все. Цей факт, це не можна переступити. Всі політики світу будуть ще кривитися і ще пів життя чухатися в потилицях. А ми тут стоїмо. З цим треба рахуватися. Це є наша гідність, це є наше життя. 10 разів пропоную голосно крикнути відставка з кулаком вгору і кожен раз ще гучніше. Відставка! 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 Майдан – це сила. Люди, які зібралися, українці – це сила. Ніякої інформаційної війни не буде. Не буде громадянської війни. Не буде ніяких підставних сценаріїв. Не буде візки в кабінетах. І не буде знущання. Це є наші права. Ми люди. Ми маємо гідність. Ми українці! Слава Україні! Шановні друзі! Перш ніж ви зараз вибухнете обласками, наступний раз, вище вибух, я думаю, що нам варто поаплодувати нашим друзям з Новосибірська, які приїхали сьогодні з російськими прапорами. Наша охорона все з'ясувала, це справді наші прихильники, не провокатори, все нормально. Росія гарний, прекрасний російський народ, а не ворог. Є прекрасним і дружнім, і вони усвідомлюють, якщо буде сильна і вільна європейська Україна, то і Росія також від цього буде сильніша і краща. Правда ж? Шановне товариство, сьогодні багато ми говоримо про підтримку наших військових і про те, що вони навіть не будуть. Ви знаєте, тут зараз, колись в 2004-му, коли всі політики виходили на сцену, я їм казав, давайте не всі, давайте потрошки там. Вийшло там, давай, чого всі виходять на сцену? А вони кажуть, куди йти? Тільки що ви бачили імпровізовану, навіть не знаю, як назвати. На метлях богослужіння чи як? Справді ця сцена там вийде. Але варто, щоб виходили, вони багато виходили. Хочете пробити кудись додати? Може вистачить цієї сцени? Нам наші козаки приготували справжнього козацького колісу, зараз ми вам покажемо. У бойових діях спочатку.
А що, смачний? Військ, як каже, так? Прилетаємо! Наші! Потримайте. Цей чан вміщується 300 літрів. Стійте отак. Стійте отак. Так. Дорогі бойові побратими, шановні співвітчизники, в ніч на 30 листопада в озброєні заходи силових спецпідрозділів чинили напад на мирну акцію громадян України. Вся караєва